Як і було обіцяно раніше, вчора на комітеті з питань транспорту, мною як членом комітету, я наполіг на розгляді питання щодо законопроекту 4660. За результатами розгляду законопроекту, закону України про внесення змін до закону України про автомобільний транспорт щодо дотримання вагових або габаритних норм та або умов, визначених у дозволі на участь у дорожньому русі, реєстраційний номер 4660, комітет з питань транспорту прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду у першому читанні прийняти його за основу. Прошу сьогодні усіх своїх колег підтримати включення до порядку денного цього законопроекту, адже це є не політичне питання, а цей законопроект дозволить нам зберегти наші автошляхи України в задовільному стані. Дякую. Незважаючи на підтримку профільним комітетом законопроекту 4660, який посилює відповідальність не тільки перевізників, але й компаній, які завантажують транспорт, власників автотранспортних засобів, на превеликий жаль, Головне науково-експертне управління таки не дало висновку стосовно законопроекту 4661, яким збільшено штрафні санкції за перевантаження. В той же час щоденно руйнуються дороги, на наших дорогах травмуються, гинуть люди, і це не може не непокоїти, особливо на тиждень проведення в Україні тижня безпеки дорожнього руху. Але я можу підтвердити, що протягом останнього тижня посилено роботу вагових комплексів, які, зокрема, працюють на півдні України, це Одеська, Миколаївська, Херсонські області, які кожного дня зупиняють автотранспорт за порушення правил дорожнього руху, накладають штрафні санкції, і величезна кількість сум уже надходить до державного бюджету. Є невеличка статистика. Тільки за останній період кількість перевірених транспортних засобів понад 7 тисяч. Виявлено порушень правил дорожнього руху близько 400. Сума нарахованої плати за проїзд – близько 170 тисяч євро. Сума сплаченої плати за проїзд сягає майже мільйон гривень. Це якраз говорить про те, що ці вагові комплекси мають надзвичайний ефект, але зрозуміло, що і перевізники повинні нести відповідальність. Хочу зробити декілька акцентів, надзвичайно важливих і принципових. Коли ми говоримо про автомобільні дороги державного значення, то, звичайно, державні служби повинні наполягати на якісному контролі. Це стосується Держтрансінспекції, а також служби автомобільних доріг. Але я хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, які тільки цього року по Миколаївській області виділили близько 30 мільйонів гривень на відновлення, ремонт або ямковий ремонт своїх автомобільних шляхів. Вони, в першу чергу, повинні бути зацікавлені в тому, аби був ваговий контроль, аби були відповідальні, соціально відповідальні транспортні перевізники, аби дороги, які ремонтуються, на наступний день не руйнувалися. Разом із тим, прошу колег, які представляють Міністерство внутрішніх справ, а також Міністерство інфраструктури, а також Міністерство юстиції, у тісній співпраці вже найближчим часом провести міжгалузеву нараду, де визначити пріоритети для того, щоб не тільки вагові комплекси, як мобільні, так і стаціонарні, але і розвиток дорожньої інфраструктури, а це і портова галузь, це і авіабезпека, це і залізничний транспорт, набули відповідного розвитку та перспектив. Звертаюсь до колег підтримати сьогодні законопроект 4660. Дякую. Звертаюся до міських громад Південного регіону – Миколаївщини, Одещини, Херсонщини. Розуміючи те, що самі громади, ви як ніхто, на собі відчуваєте оцей безлад, який проходить на наших миколаївських, херсонських дорогах. Но якщо ми не наведемо в кратчайший срок лад на дорогах, то повірте мені, що через 3-4 місяці, коли закінчуються жнива, то нам прийдеться в сесійній залі приймати рішення через надзвичайного положення на наших дорогах. Так що звертаюся до лобі в парламенті, щоб дійсно ми пішли на зустріч нашим громадам. І я розумію, що ваша жадібність і нажива на перегрузах виходить боком для громад. Ви не розумієте, коли швидка допомога не може добратися вчасно до визова, до людини, яка потребує допомоги, їде 2 години. МЧС їде теж 2 години. Але зрозумійте, якщо там живуть ваші батьки або діти, чим вони завинили перед вами? Шановні парламентарі, будь ласка, підтримайте цей законопроект, тому що він на часі, і тільки таким чином ми можемо спасти дороги на Миколаївщині, Херсонщині і Одещині.